Обвинувачення Надії Савченко перекваліфікували на суворіше. Тепер українську льотчицю і народного депутата звинувачують безпосередньо у вбивстві двох російських журналістів на Донбасі, а не в причетності до злочину, як це було раніше. Це новинам на першому підтвердив адвокат Надії Савченко Марк Фейгін. Напередодні офіційний представник слідчого комітету Росії Володимир Маркін повідомив, слідство закінчено і кримінальну справу передають до суду. Захист наполягає, українка невинна, доказів її причетності до вбивства російських журналістів немає. Статья 105 «Умышленное убийство» для женщин выведено из подсудности суда присяжных. А основанием то, что женщинам в России не может быть назначено максимальное наказание в виде пожизненного лишения свободы, а только 20 лет. Было заявлено ходатайство о приключении доказательств некоторых, которые являются ненадлежащими по делу. Мы заявляли ходатайство о свидетелях о вызове, мы заявляли ходатайство о территориальной подсудности в Москве и, в частности, вот заявляли ходатайство о суде присяжных. Вообще ходатайство было отказано, а вот письменных отказов с мотивировочной части мы еще не получали, поэтому не знаем, как мотивированы эти ходатайства.